Привіт, друзі! То які ж актуальні правила перетину кордону для українських заробітчан в Україну? А перед тим, друзі, як ми розпочнемо це відео, рекомендую вам. Підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, щоб більше зравічан змогли дізнатися актуальну інформацію. Вже починаючи від 22 березня, змінилися правила в'їзду в Україну для іноземців та громадян України. Що змінилося, і чи потрібно здавати ПЛР-тест і мати негативний результат перед в'їздом до України? Чи можна як і раніше його здати в Україні або ж на кордоні? Зміни відбулися відносно. Червоних та зелених зон. І від 22 березня, друзі, незалежно від якої зони ви будете їхати, ви будете змушені або ж здати ПЛР-тест до 48 годин після перетину кордону, ну або ж відбувати самоізоляцію в 14 днів. Це стосується друзі, українців. І питання, чи потрібно здавати ПЛР. Тест до перетину кордону, я вам відповідаю, що не потрібно. Все залишається по-старому. Тобто зміни торкнулися для українців лише червоних та зелених зон. ПЛР-тест повинні мати іноземці, які планують в'їхати в Україну і, маючи вже негативний результат, від моменту отримання результатів вони повинні до 72 годин Перетнути український кордон. Також додатково їм потрібно буде мати страховку від COVID-19. Я, звичайно, посилання на цей сайт, де можна її придбати, залишу в описі під відео. І ви можете перейти її там і придбати. Чому я знімаю, друзі, це відео? Адже ви і так знаєте правила перетину кордону. Але деякі блогери вже висвітлили правдиву подібну інформацію, ну але все-таки знайшлися і такі, які не розібралися до кінця ці в цій інформації і висвітлили неправдиву інформацію. І тепер люди мені пишуть запитання, чи потрібно плр тест здавати до перетину кордону. Тому друзі. Обов'язково фільтруйте інформацію, дивіться правдивих блогерів, я сподіваюся, ви зрозуміли, про кого я говорю. Ну і завжди пишіть вашу практику. Приєднуйтесь також до нашої групи у Вайбері, в якій заробітчани онлайн діляться практикою своєю і одразу відповідають один одному на потрібні запитання. Нас уже 4300 осіб. Тому, друзі, сподіваюся, що я зміг відповісти на поширені ваші запитання. Тому не забудьте поділитися цією інформацією із вашими друзями. Ну а наразі у мене все. Всім добра, і побачимось до наступного відео.